Отже, відбулася 19-та сесія Долинської об'єднаної територіальної громади 7-го скликання. Чергова сесія, ну, було багато питань, менше, ніж минулого разу, але близько сотні питань, які сьогодні розглянули депутати громади. Серед головних питань, як традиційно, ми почали із інформації наших медичних установ, лікарів, представників лабораторного центру, керівника лабораторного центру, пан Петрушка, пан Вакалюк, пан Фотуйма були перші особи, які розповіли впродовж півгодини про те, яка ситуація з пандемією, які заходи вживаються, яка динаміка сьогодні захворювання і які перспективи на найближчих кілька тижнів. Після того почався розгляд питань порядку денного. Ну, серед головних питань – це традиційно в нашу серпневу пору. Ми напередодні Дня Незалежності, Дня міста, де ми вручаємо на урочистих зборах чи на урочистій сесії відзнаки, найвищі відзнаки нашого міста, нашої громади. Сьогодні якраз представляли, номінували людей на ці відзнаки. І мені приємно, що практично майже одноголосно були прийняті і затверджені ці кандидатури. Зокрема, Микола Корпан, учасник боїв під Крутами, який є уродженець села Тяпче, був сьогодні номінований і затверджений на почесного громадянина нашого міста, нашої громади, а також троє людей на відзнаку медаль за заслуги перед містом Долина. Серед них два учасники АТО і, на жаль, уже покійний Олег Лаврів, директор нашої художньої школи, відомий художник, людина з великої букви. Отже, повторюся, що сьогодні ми одноголосно практично затвердили цих людей, і я виконую свою місію з приємністю в неділю на урочистих зборах в центрі міста. Ми вручимо ці відзнаки людям і родинам тих людей, які вже відійшли у засвіти. Далі ми розглянули великий блок освітянських питань. Серед них такі важливі, як конкурсна комісія на корпус директора нашого ліцею номер 7, колишньої 7-ї школи. Це питання дуже довго обговорювалося, оскільки розійшлися думки з приводу кількісного представництва представників фракцій у конкурсній комісії. Більше години тривали оці дебати, суперечки, але нарешті ми знайшли компроміс. Разом з депутатами проголосували за дві кандидатури від засновника, тобто від територіальної громади. Це Алла Вікторівна Шевченко і Іванка Бондаренко, які війшли від засновника. Таким чином, ми сьогодні дали рух оголошенню конкурсу на посаду керівника. Ну і в найближчих два місяці процедурно нас чекає цікава історія з приводу подачі кандидатів, обговорення версії, обговорення стратегії розвитку цього освітньої установи. І це буде наш перший такий конкурс. І хотілося, щоб він був справді відкритим, щоб він в результаті ми привели до керівництва школи людину з досвідом, людину з баченням, авторитетну людину. Сподіваюся, що так і буде. Теж ми обговорили питання створення методичного центру. От, в цілому освітні питання були прийняті повністю і дали рух цим всім заходам. Далі у нас по порядку денному були питання подачі на обласний конкурс. Зараз триває конкурс проєктів серед громад, які щороку оголошує обласна рада. Ми підготували два проєкти, які стосуються створення системи комплексних заходів по розвитку туризму нашій Долинській ОТГ, а також створення кластеру по вирощенню переробці лікарської сировини. Ці проекти сьогодні поїдуть на Івано-Франківськ, ну, а результати конкурсу дадуть можливість наступного року нам реалізувати ці проекти за активної участі, в тому числі фінансової, Долинської об'єднаної громади. Далі був блок питань бюджетних, тобто ми слухали звіт за півроку, а також уточнення звіту. Ну і ще одне важливе питання, яке буде мати такі стратегічні наслідки, це участь у асоціації «Бойківське коло».
Уже більше року триває така клопітка робота по розробці і провадженню цього проєкту. Ідея полягає в тому, щоб об'єднати зусилля разом із Вигоцькою об'єднаною громадою, Міжгірською, Славською, Болехівською, Витвицькою, іншими громадами, а також із представниками, чи точніше із компаніями, які працюють у сфері туризму в цьому регіоні. А це відома компанія «Галнафтогаз», точніше, її дочірне підприємство «Рожанка Парк». Це представники бізнесу із Ізок Міжгірського району, і це відома компанія із вигоди «Уніплит». Отже, сьогодні ми теж дали хід цьому питанню, погоджений статут, і мені доручено, як міському голові, виступити на засновницьких зборах підписання установчих підписання протоколу установчих зборів і заснування цієї організації. Ця організація буде основним таким виконавчим органом, інструментом реалізації стратегії цього такого цікавого субрегіону на межі трьох областей: Івано-Франківської, Львівської, Закарпатської. Унікальний регіон з унікальним потенціалом, де будується великий курорт Циславський, де є величезна цікава промоція у вигляді карпатського трамваю. Тобто кожна громада має якийсь туристичний потенціал, і задача асоціації – допомагати реалізовувати цей потенціал. І скажу, що ми на завершенні реалізації програми цього субрегіону, який нам допомагає робити канадський проект «Промі», за що їм дуже вдячні. Тому сьогодні, можна сказати, ми дали старт цьому важливому проєкту. Надання адресної допомоги, що є дуже важливим, оскільки кожного місяця ми за рішенням нашої комісії соціального забезпечення надаємо можливість мешканцям отримати кошти на лікування. Про внесення змін до програми депутатських повноважень. Практично ми вже завершуємо це питання. Ну і про підтримку звернення Долинської районної ради. Хоч воно, як на мене, воно запізніле, мова йде про створення Калужського району і ліквідацію Долинського району. Питання, як на мене, дуже важливе. І я сьогодні говорив на сесії перед депутатами, що запізніли рішення районної ради. Ну, звичайно, нема нічого неможливого, можна і треба боротися за Долинський район, але, як на мене, районна рада мала це зробити набагато раніше, кілька місяців назад, очолити цей процес, їхати на переговори до Рожнятівців, до Калуш, їхати в Франківськ, їхати в Київ. І я думаю, що ситуація могла бути зовсім інакшою. Тому, звичайно, ми сьогодні одноголосно підтримали це звернення. Ну, ми сподіваємося, що зараз, хоч і вже трошки пізно, але представники, керівники районної ради, народний депутат, інші, голова адміністрації, звичайно, все-таки найдуть час і можливість підняти це питання на рівні Києва. Ну і традиційно блок містобудівних, у нас було сьогодні 7 містобудівних питань, і блок земельних питань, в тому числі по наших усіх сільських громадах. Готовність питань до розгляду сесії була надзвичайно високою. Практично все, що планувалося сьогодні, розглянулося майже 100%. Деякі питання, я повторюся, викликали суперечки, там обговорення, різнотолки, але на кінці ми прийшли до спільної згоди, тому вважаю, що сесія прийшла досить активно. От практично до півтретьої години ми завершили розгляд більше 100 питань. Тому я сьогодні дуже вдячний депутатам. Це одна із вже завершальних сесій каденції цього скликання. У нас, напевно, ще буде в вересні сесія робоча, можливо, в жовтні, а далі всіх вибори. Про вибори будемо говорити пізніше, а сьогодні, напередодні найбільших наших державних свят, наших місцевих свят, я хочу подякувати депутатському корпусу, подякувати представникам громади, керівникам закладів, представникам місцевого самоврядування за ту роботу, яку пророблено за цей рік. І напередодні свята ми завжди бажаємо всім міцного здоров'я, бажаємо успіху як нашій державі, так і нашому місту і всій Долинській об'єднаній громаді. В кінці сесії я розповів депутатам про той план, який ми напрацювали на ці вихідні дні.
план на неділю, план на понеділок. Серед іншого, у нас 9.30 тут на площі перед пам'ятником Михайлу Грушевському буде урочисте підняття державного прапора, оскільки 23 серпня це є День прапора, то ми запрошуємо владу, запрошуємо представників громадськості на це величне дійство. Далі у нас ще один захід такий публічний, який організовується владою, місцевою громадою, спільно з адміністрацією. Це відзначення наших обдарованих дітей, яких у нас, на щастя, є дуже багато. Тільки від Долинської об'єднаної громади ми відзначатимемо десь близько 150 дітей. Це грамоти, це подарунки. От, крім того, ми будемо відзначати кращих працівників місцевого урядування, кращих працівників нафтогазової галузі за поданням трудових колективів, кращих працівників бізнесу, службовців і так далі з різних сфер нашого широкогранного життя. Ну і, звичайно, будемо відзначати тих людей, достойників, які сьогодні практично одноголосно отримали визнання на сесії міської ради, я маю на увазі почесного громадянина, і на відзнаку за заслуги перед містом Долина. Ось так. Так що, а все решту, всі заходи розважальні, так би мовити, вони є в програмі, все розписано. Наш комунальний заклад, який очолює Святослав Демит і Галина Курус, готовий і ще готується. Буде багато цікавинок. Було сьогодні питання стосовно заходів безпеки, я маю на увазі пандемічної безпеки. І я задавав питання в залі під час доповіді Михайлу Васильовичу Петрушці, нашому керівнику лабораторного центру, стосовно того, як він ставиться до проведення цих масових заходів. У нього, його відповідь була така, що можна нормально, позитивно, при дотриманні правил безпеки. Тому я і зараз всіх запрошую і прошу дотриматися безпеки. Масочка, віддалі, давайте цього всього дотримуватися, аби не створювати незручностей, ну і аби ми всі були здорові.